В Україні туристичний збір відтепер прив'язаний до мінімальної зарплати. Він не може перевищувати 21 гривні за добу розміщення для українських туристів та 209 гривень для іноземних. Нові ставки почали діяти з початку 2019 року. Вони передбачені змінами у Податковому кодексі. Основна відмінність в тому, що раніше податковий збір встановлювався у відсотках до вартості номера. У Мінекономіки кажуть, такий підхід запобігатиме зловживанням. Адже раніше готелі могли на папері занижувати ціни на розміщення, аби менше платити до місцевих бюджетів. Відтак, в Україні відтепер, як і в світі, ставки відрізняються від 1 до 9 євро. Також держава залишила можливість для місцевих рад взагалі не збирати податок, аби привабити нових туристів.